зараз провели годинний інструкторський курс і маємо надію, я в принципі впевнений, що тут будуть інструктора, які будуть тренувати далі. І ми сподіваємося, що з них вийдуть інструктора, які підуть далі в ЗСУ, Нацгвардію, в МВД, будуть впроваджувати техніку, нашу техніку нового бою, нашої федерації, впроваджувати в лави підрозділів. Осередок ножового бою України провів інструкторський курс з ножового бою. І ми починаємо в Хмельницькому тренувати всіх охочих ножового бою. Инструкторский курс, который проходил эти последние два дня в Хмельницке, на самом деле удался. Парни, которые здесь были, они очень хорошо подготовлены, мотивированы, были крайне внимательны, поэтому мы уверены, что этот курс выпустил настоящих инструкторов, которые будут продолжать наш спортивный ножевой бой и в дальнейшем его распространять. Це суміш рукопашних дій і фехтувальних дій ножем. Це хороший спорт сам по собі. І окрім того, він як і будь-яка прикладна дисципліна є хорошою базою для якихось прикладних речей. Як то вуличний ножовий бій, вуличний паличний бій, армійський ножовий бій. Кожен українець, кожен чоловік повинен вміти себе і свою сім'ю захистити. Пам'ятайте, закон не захищає, закон карає. Захищає лише зброю.